потішило, що міський голова виставив це на обговорення. До проекту є дуже багато запитань, оскільки мені здається, що в ньому поєднано дуже багато непоєднуваних речей. Виготовлений він, ну, чесно кажучи, якось так на швидкоруч. По-перше, абсолютно незрозумілою для мене є встановлення каплички. Вона, згідно проєкту, повинна розташовуватися біля монастиря Тринітаріїв. Сьогодні це військовий госпіталь. От колись в цьому місці, звичайно, так само стояв і костел, який належав Тринітаріям, згодом пізніше Іверська капличка, яка була знесена. Ну, відповідно, це місце вимагає такого дослідження. Але ж, ну, якщо ми говоримо про сьогоднішній стан, то там сквер, який варто було би облагородити, облаштувати, в якому могли би сидіти не тільки місцеві п'янички, але так само відпочивати лучани. Адже наша така активна міська зона, вона практично завершується на перехресті сенаторки Левчинівської та Лесі Українки. Що дасть капличка, я не розумію. Я не вважаю, що в нас замало культових споруд у місті. Мене дуже здивувала пропозиція облаштувати велодоріжку. Мені здається, що в нас в місті, якщо вже виникає якась ідея, то вона починає дуже активно втілюватися у життя, часом, ну, просто теж не продумано. Почали з'являтися велодоріжки, це дуже добре, окремо можна говорити про ті недоліки, які є. Ну, але факт і фактом, нарешті в нас є, можна вже рахувати, напевно, кілька кілометрів навіть тих велодоріжок назбирається після завершення всіх реконструкцій. Але тим не менше, вулиця Лесі Українки не настільки широка, якщо врахувати сучасні межі з тим озелененням, які зараз є. Пропонують велодоріжку, яка буде не відгородженою від потоку пішоходів. Тому мені здається, що все-таки це буде досить умовна така межа. По-друге, виконання велодоріжки. Так, у нас почали знаходити і викопувати трилінку в різних місцях, але велодоріжка з трилінки – це просто такий от фантастичний масаж для велосипедистів. Їздити по ній буде незручно, а по-друге, я думаю, що все-таки нереально просто через те, що люди в нас по велодоріжках все ще ходять. Якщо робити велодоріжки, то на даному етапі їх потрібно дуже добре ознаковувати і дуже добре відгороджувати від пішоходів, тому що люди поки що все ще не навчилися. Мені здається, що такі речі насправді можна тестувати, тому що якщо є пропозиція поставити лавку посеред дороги, то ніщо не заважає зробити це зараз, зробити це під час якогось великого свята і подивитися, чи тут буде пробка з людей, чи тут люди будуть сидітимуть і вони будуть щасливі, як це змінить взагалі атмосферу міста. Я взагалі прихильник того, щоб будь-які зміни в міського простору робити після попереднього такого якогось живого дослідження. Мені подобаються ті проекти, які роблять у Європі чи у Львові була така практика, де один зі скверів і площу облаштовували власне за участю жителів, був майстер-клас, куди принесли вуличні меблі, люди пробували їх різним чином використовувати. На цьому зручніше буде посидіти в напівлежачому положенні, тут зручно почитати, там зручно посидіти більшою компанією. Бажання позитивні, але підходи все-таки застарілі і не дуже виправдані.